Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга далі. Україна продовжує ставити рекорди. За добу ковід діагностували в майже 40 тисяч людей. Серед захворілих зростає і число дітей. Загалом в Україні майже 4,5 тисячі. Ушпиталили більш як 4 тисячі пацієнтів. 210 українців через ускладнення від коронавірусу померли. Негативна динаміка захворюваності в Одеській, Житомирській, Івано-Франківській, Львівській, Хмельницькій областях і столиці. Серед антилідерів і Дніпропетровщина – у нас ріст рівня госпіталізації. Він вже перевищує встановлені МОЗ показники. Крім того, понад 86% важких пацієнтів у стаціонарах 60+ не мають жодного щеплення. За попередню добу в області плюс 2017 нових заражених. Тих, хто одужав, майже в 10 менше. Стрімкі темпи поширення хвороби фіксують у Дніпрі, Кривому Розі, Покрові та Павлограді. Фахівці кажуть, зараз у зоні ризику молодь. Запрошую батьків ще раз звернути увагу на те, що підлітків треба щепити, і при такому стрімкому розповсюдженні штаму омікрон вони якраз зараз і стають розповсюджувачами інфекції, перебуваючи і в колективах, і десь в компаніях. Зверніть, будь ласка, увагу і зверніться до медичної системи, щепіть дітей старше 12 років. Нагадаємо, основні обмеження помаранчевої карантинної зони. У таких регіонах заборонені робота освітніх закладів, в яких вакциновано щонайменше однією дозою менше 100% працівників, проведення масових заходів, робота кінотеатрів, театрів та інших закладів культури, спортзалів і басейнів. Табу також на міжобласні та міжнародні перевезення і діяльність закладів з розміщення, крім готелів, санаторних та соціальних закладів. І від сьогодні старшокласники Дніпра пішли на дистанційку. Для запобігання поширення недуги відповідне рішення ухвалила спецкомісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру місцевого рівня. Онлайн-навчання для учнів 5-11 класів триватиме з 3 до 9 лютого включно. Початкова школа навчатиметься у звичайному режимі. Так само працюватимуть і заклади дошкільної освіти. Папка з документами та ксерокопіями більше не потрібна, достатньо смартфона. Усі 64 ЦНАПи Дніпропетровщини приєдналися до дії. Тепер оформити послугу можна безконтактно, за умови, якщо ваш паспорт є у застосунку. Для цього достатньо просто відсканувати QR-код у центрі адмінпослуг або відкрити штрих-код вашого документа в дії і дати считати його адміністратору. Поділитися можна й іншими цифровими документами – ID-карткою, закордонною паспортом, номером облікової картки платника податків, свідоцтвом про народження та довідкою переселенця. І кожен ЦНАП обладнаний відповідною наліпкою, відповідним QR-кодом. Да, ви можете прийти, обрати послугу, відсканувати QR-код за допомогою застосунку «Дія», і ваші копії цифрових документів будуть передані на офіційну поштову скриньку ЦНАПу, і вже адміністратор не буде від вас потребувати ваших паперових документів. Таким чином значно зменшується навантаження паперове на ЦНАП, значно підвищується швидкість обробки документів та ваших послуг. Майданчики для футболу, стрітболу, волейболу, баскетболу та воркаут-зона. Вперше за століття у Дніпрі осучаснюють 122-гу школу. Підрядники вже завершили демонтаж всередині, замінили комунікації, оновили покрівлю та встановили енергозберігаючі вікна. Подбають і про потреби людей з інвалідністю. У школі облаштують пандуси та підйомники, а на кожному поверсі – окремі санвузли. Було звичайне, скажімо так, звичайне поле, да? Тобто без огорожі, футбольні ворота ми самі самостійно робили. Щось було, чогось не було, але ви ж розумієте, що світ змінюється, змінюються потреби, да? Змінюється запит учнів, і вони хочуть чогось нового, яскравого. Тому це було дуже приємно нам, і ми дуже раді. А штукатурень спортзал уже повністю, там були збиті старі стіни повністю. В принципі, процентів 40-45 вже робіт по
внутренним работам и наружным выполнено. Сейчас приступаем к отделочным работам и будем финишировать потихоньку. Новенькі холодильники, морозильні камери, плити та інше устаткування отримали школи Дніпропетровщини. У 2021-му коштом державної субвенції оновили 14 харчоблоків. Шкільні їдальні осучаснили у Личаківській громаді, Петропавлівці, Кривому Розі, Покровському і Царичанці. Навчальні заклади самі складали списки обладнання, якого потребують. У переліку поряд зі звичайним інвентарем були також посудомийні машини, електричні м'ясорубки та картоплечі. Загалом на придбання устаткування витратили майже 2 мільйони, повідомляють в обласному департаменті освіти і науки. Свято класичної музики. У Дніпропетровському театрі опери та балету тривають останні приготування до довгоочікуваної прем'єри «Гранд Гала Чайковський». Режисер обіцяє, концерт припаде до душі як любителям балету, так і поціновувачам опери. Чим дивуватимуть глядачів, дізнавалася Марія Требушенко. Симбіоз музики, танцю та поезії. Вже за декілька днів глядачам вперше представлять концерт, присвячений оперно-балетному мистецтву геніального композитора Петра Чайковського. За режисерським задумом програму поділили на два відділення. У першому лунатимуть арії, дуети, ансамблі та хори з опер Євгенія Онєгін, Іоланто та Пікова дама. Друге відділення дивуватиме улюбленими та добре знайомими фрагментами зі всесвітньо відомих спектаклів «Спляча красуня» і «Лебедине озеро». Хотелось бы показать зрителям ту красоту стиля, музыки, поэзии, поведения, да, то есть эпоху. Соответственно, очень внимательно относились к отбору исполнителей. І дуже сподіваємося, що нам це вдасться. На глядачів концерту чекає чимало сюрпризів, запевняє режисер. Зокрема, чаруватиме своїм сопрано зіркова гостя, оперна діва та солістка Маріїнського театру Марія Максакова. Вона виконуватиме арію онучки графині Лізу в опері за одноіменною повістю Пушкіна «Пікова дама». У меня самые что ни на есть замечательные впечатления от доброжелательности коллектива. Это крайне редко встречается вообще, так сказать, в театральной среде. Так вот, именно в Днепре почему-то хочется дебютировать в сложных партиях, и почему хочется приехать именно и к публике в Днепр, потому что публика тоже ощущает атмосферу, которая на сцене. Під керівництвом диригента Ігоря Пучкова кипить робота в оркестровій ямі. У концерті задіяли увесь склад, а наполегливі репетиції тривали декілька місяців. Усе заради вибагливих театралів. Репетиції зараз йдуть напряженішим образом. Підготовка, був великий підготовительний цикл, тобто потрібно було відібрати програму. А зараз ми працюємо практично з оркестром, має по дві репетиції в день. Трьохчасовую утром, трьохчасовую вечором, до 9 часов вечора. В середині дня ми репетируємо з балетом. Тетяна Галкіна виконуватиме аріозу Ольги Ларіної зі славнозвісного роману у віршах Олександра Пушкіна «Євгеній Онєгін». Співачка ділиться, гратиме Ольгу вже втретє. Проте щоразу відкриває нові грані своєї героїні. Я дуже люблю Ольгу, вона дуже така для мене... цікава як героїні, цікава вокально, тому що це такий репертуар, котрий не зустрічається вже так часто, там дуже такі низькі ноти. Мені дуже подобається, що я можу показати крайні можливості свого діапазону. Вже за декілька днів на сцені оперного одночасно з'являться практично 150 співаків, танцюристів та музикантів. Прем'єра концерту 6 лютого. У театрі запевняють, поціновувачі прекрасного у Дніпрі ще неодноразово побачать концерт на сцені театру. Марія Требушенко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.